Іван Якович Франко, якби ти знав, як много важить слово. Якби ти знав, як много важить слово. Одно сердечне тепле слівце. Глибокі рани серця, як чудово вигонює. Якби ти знав оце, ти, певно, повз болю й розпуки, заціпивши уста, безмовно не минав. Ти сіяв би слова потіхи і принуки, мов теплий дощ на спраглі ниви й луки. Якби ти знав. Якби ти знав, які глибокі чинить рани односердите, згірдне слівце, як чисті душі кривить і поганить, і троїть на весь вік. Якби ти знав оце, ти б злість свою, неначе пса гризького, у найтемніший кут душі загнав, потіх не маючи та співчуття палкого, ти б хоч докором не лаяв нікого. Якби ти знав, якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості і тьми, як много сліз за дня веселих миється до подушки горючими слізьми, ти б зір свій нагострив любов'ю і в морі сліз незримо поринав, їх гіркість власною змивав би кров'ю і зрозумів весь жах в людському безголов'ю. Якби ти знав. Якби ти знав. Та це ж знання прадавне, відчути треба. Серцем зрозуміть, що темне для ума, для серця ж славне й явне. І іншим би тобі вказався світ. Ти б серцем ріс, між бур життя й тривоги була б несхитна ясна путь твоя, як Ісус, що в бурю йшов по гривах хвиль розлогих. Так ти б мовляв до всіх плачучих, убогих, скорбних. Не бійтеся, це ж я.